сувора Еліс, грайлива Лілі та енергійна Майло. Кожен із цих собак разом зі своїми господарями сьогодні борються за першість на змаганні у Мукачеві. Собаки разом з юними кінологами долали смугу перешкод – загорожу, паркан, бар'єр, міст, драбину та інше. Далі учасники демонстрували комплекс вправ загальної підготовки. Щоб любили собачок, діти, які хочуть займатися собачками, щоб вони мали де розвиватися, можливість розвиватися. Тобто наш кінолог, працівник Альона Малікова, проводить заняття з ними, з дітками. І в подальшому це проводиться для того, щоб вони мотивували один одного і бачили, хто з них краще, і стремилися до кращого. Участь у змаганні взяло 10 собак разом зі своїми тренерами. Породи та рівень підготовки чотирилапих різний. Відповідної вимоги до кожного не однакові. Вона весела, з нею можна в будь-який момент поіграти. Вона дуже любить мене, вона любить цю мою сім'ю. Найкраще свої вміння сьогодні демонструють німецькі вівчарки. Неодноразові призери чисельних змагань та чемпіонатів області й України. Неабиякі вміння демонструють інші породи собак. Зокрема, своїми здібностями публіку вражає маленький спортсмен Джек Рассел Тер'єр. Більшість юних кінологів участь у подібному змаганні взяли вперше. Серед таких і 8-річна Богданка. Ми місяці 3 ходимо, тому що так, що наша собачка була це охранником, нас охраняла. Школу юних кінологів Богданка відвідує разом зі своїм батьком. Чоловік каже, рік тому, коли у родині з'явився собака Грей, зрозуміли, не тільки його потрібно навчати, а й самим вчитися. Дуже важка робота дресирувати собак. Чудово, що нам тут підказують. Нас теж треба вчити, не тільки собак. Собака молода, надіємося, що в перспективі буде слухняна. Школа юних кінологів у Мукачеві працює вже 4 роки, розповідає інструктор з дресирування Олена Малікова. Кінолог каже, тут діти мають спеціально обладнане місце та інструментарій, аби виховати у своїх собак певні якості та навички. Зараз клуб нараховує понад 30 учасників. Заняття діти відвідують безкоштовно. Ну, як ми можемо сьогодні наблюдати, у нас абсолютно різний діапазон пород. Тобто, це починає від маленьких собачок, таких як Джек Рассел, і большими кани корса. Ми займаємося різними породами собак. Ми знаходимо індивідуальний підхід кожної собаки, кожному дитину. Я допомагаю їм розібратися в тому, що у них не виходить. І у нас, як видно, це успішно виходить. Тобто всі дітки дуже себе достойно сьогодні показали. Несмотря на те, що є дітки, які були буквально на 5 заняттях і вже сьогодні достойно виступили. Організатори кажуть, у подібних заходах головне не змагання чи перемога, а реальна робота та навчання молодого підростаючого покоління. У школі юних кінологів навчають не тільки любові до тварин чи методів їх дресирування, а в першу чергу виховують юну особистість. Все ми робимо, бо бачимо глобальні проблеми, да, по жорстоке обращення там до животних, там викидують кошик, собачок. А ми хочемо навчити дітей із малку правильно воспитувати своїх собачок, правильно обращатися, да, до животних. Маленько відірвати їх, звісно, від комп'ютера, щоб вони все розвіяли. Так що воно, ми можемо так гордостю подивити на ці 4 роки, щоб ми могли організувати от такий гурток, такий клуб юних кінологів. У підсумку жоден із учасників не залишився без подарунку. Юні кінологи отримали кубки та медалі, а чотирилапі учасники – сувеніри та смаколики. Переможці змагань вже найближчим часом відправляться на семінар з дресирування собак, який відбудеться у місті Шацьк.